Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основне. П'яте та наймасштабніше засідання Ради регіонального розвитку під головуванням президента України. Про що йшлося? Подробиці наших журналістів з Києва. Що стало причиною пікету з гаслом «Дістало» під Миколаївською міською радою? Подробиці у випуску. Художній майстер-клас для дітей з особливими потребами вдруге організовують в Миколаєві. Наші кореспонденти бачили, як це відбувається. Сьогодні зранку в Києві під головуванням президента України Петра Порошенка відбувається засідання Ради регіонального розвитку. Там присутні і наші журналісти. На телефонному зв'язку з нами була наша кореспондент Наталія Забезнова. Це п'яте засідання Ради регіонального розвитку під головуванням президента, але перше у такому масштабі. Беруть участь Кабінет міністрів, очільники областей, звісно, Олексій Савченко, голова Миколаївської облдержадміністрації, також присутні голови районних адміністрацій, голови об'єднаних територіальних громад. Мова йде, звісно, про розвиток регіонів та держави. Чималу увагу приділено децентралізації, підбиті підсумки, що вже зроблено у цьому напрямку і яких заходів ще треба вжити. Ми продовжуємо слідкувати за подіями. Наталя Забазнова, спеціально для телевізійних новин Миколаївщини з Києва. Під час засідання Ради регіонального розвитку Петро Порошенко розповів про своє ставлення щодо дострокових президентських виборів в Україні. Я категорично проти перевиборів, яких найголосніше вимагає так звана широка опозиція. А кістяк цієї широкої опозиції – дві партії, які 8 років тому лише якимось дивом не створили широку коаліцію. Які з 6 по 14 рік по черзі мінялися біля державного кірма, за якими ми і досі, до речі, прибираємо. Також президент згадав про черговий транш Міжнародного валютного фонду в 1 мільярд доларів. Саме сьогодні на засіданні правління МВФ мало бути прийнято рішення стосовно цього питання. Проте з порядку денного воно було знято. Причиною відтермінування стали наслідки блокади. Я, звичайно, наголошую, що ми спільно маємо об'єднатися для того, щоб найближчим часом отримати транш. Крім того, голова держави додав, що блокада – це спецоперація. Організатори блокади дурили суспільство, бо насправді то була не блокада Ордо-Орло. Ну яка блокада, коли там дірка в кордоні, в тому числі з Російською Федерацією, в сотні кілометрів? Насправді все це виявилося спецоперацією, направленою на те, щоб виштовхнути окуповані райони з українського Донбасу в Російську Федерацію. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Дістало. З таким гаслом миколаївці пікетували під будівлею міської ради. Непідйомні комунальні тарифи, однобокий зв'язок із владою і бездіяльність виконавчих органів. Далеко не всі проблеми, що спонукали протестувальників зібратись на мітинг. Інформація про акцію протесту активно курсувала в соціальних мережах, закликаючи небайдужих миколаївців приєднатися до антитарифного майдану. Але разом із цим зацікавлені в, так би мовити, руському мирі особи почали активно поширювати чутки, що нібито тарифний майдан – це лише прикриття. Потім комунальних тарифів підтримати пішов народ. І також прийшов з побратимами, тому що в соціальних мережах прозвучала така інформація, що це хочуть так звані сепаратисти, хочуть все це використовувати як би, в своїх цілях, опять, щоб кричати, що Путін, спаси нас, помоги, щоб от ми прийшли з флагами там, нашим українським, потім українським повстанським флагом, красно-чорним, що спасайте, ну, тут бандери. Але декільком проросійським пропагандистам одразу пояснили, що до чого. У нас окупірований Крим і Донбас. Що ви болтаєте, окупірували? Так у нас вся країна окупірована. Ким? Крадунами. Вимоги протестувальників нічим не відрізнялись від попередньої акції протесту. Комунікація з владою, зниження тарифів та усунення некомпетентних чиновників з посад. Такі умови висунули активісти в своєму зверненні. Значить, 3 жовтня воно було надано, значить, зареєстровано, але, значить, всупереч вимогам закону України про звернення громадян, міський голова не тільки не прийняв заходів, але навіть не було надано відповідь.
До пікетувальників для обговорення нагальних питань вийшов заступник міського голови. Если вы выберете 5-7 человек с вашего состава, мы можем уже проводить более подробную работу. Мы поднимем все документы, которые вы писали. Мы посмотрим, есть ли должностные лица, которые там каким-то образом или бездействовали, или другие. Они получат свои дисциплинарные, если подтвердятся факты, о которых вы говорили. Протестувальники заявили, що в разі невиконання владою обіцянки стосовно перемов, вже за тиждень під будівлею міської ради буде ще один пікет, але більш масштабний. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На полігоні «Широкий лан» розпочалось будівництво військового містечка. Держава планує витратити на це 370 мільйонів гривень. Міністр оборони України Степан Полторак перебував з робочим візитом на Миколаївщині та особисто перевірив хід будівельних робіт. Військовослужбовці звітують: 11 казарм, їдальня з харчоблоком, медичний центр та штаб. Всі ці споруди мають завести незабаром на Широколанівському полігоні. Міністр оборони України Степан Полторак визначив графік проведення будівельних робіт. Згідно документації, завершення першої черги будівництва заплановано на кінець 2017 року. На зведення військового містечка державою виділено 370 мільйонів гривень. Міністр оборони Степан Полторак зазначає, забезпечення насамперед гідних умов проживання військовослужбовців є одним із пріоритетних завдань відомства. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські загони оборони готові до будь-якої ситуації. Саме це стверджують інструктори-десантники після завершення дводенних навчальних зборів з територіальної оборони. У навчаннях брали участь понад 7 сотень резервістів з Миколаївської області. Захід організували за ініціативи голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олексія Савченка та за підтримки голів районних адміністрацій і полку Національної гвардії України. Навчання проводили інструктори-десантники та представники патріотично налаштованих громадських організацій Миколаївщини. Резервісти пройшли заняття з вогневої, медичної, психологічної, інженерної, тактичної підготовки, організації зв'язку, рукопашного бою. Кожен учасник виконав обов'язкову навчальну вправу зі стрільби з автомата та пістолета. Сьогодні ви, кожен з вас, без винятку повертається додому героям. Сьогодні кожна людина зробила свій внесок в розбудову нашої держави. Сьогодні кожна людина з вас є людиною, яку я поважаю, яку поважає народ України, яку поважає Миколаївщина. Слава Україні! Героям! Уміння і навички учасників перевірили і в імітованому бойовому середовищі. Десантники 79-ї окремої десантно-штурмової бригади високомобільних десантних військ здійснювали тренувальні атаки на підрозділи територіальної оборони. На напад резервісти реагували правильно та своєчасно. Своїми зразковими результатами учасники заходу заявили, що батальйон «Миколаївщина» існує. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до подій на сході країни. У зоні проведення антитерористичної операції зменшується активність сил противника. За минулу добу зафіксовано 50 обстрілів, більшість – на Маріупольському напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. В районі проведення антитерористичної операції ситуація стабілізувалась. Кількість обстрілів позицій Збройних сил України зменшилась. За добу зафіксовано 50 випадків відкриття вогню. 26 обстрілів здійснено на Маріупольському напрямку, де по позиціям в районі Водяного протягом дня російські окупанти вели вогонь з кулеметів великого калібру, гранатометів, зенітних установок, а близько 18-ї до обстрілу долучили артилерію калібру 122 мм. Поруч Павлополя, Широкиного та Гнутового обстріли вели з великокаліберних кулеметів, але Бединського – з гранатометів. Поруч Мар'їнки і Красногорівки – з мінометів. На Донецькому напрямку по позиціям в районі Авдіївки ворог вів вогонь з гранатометів та кулеметів, а близько 15-ї здійснив обстріл з танку. Неподалік Невільського ворог обстріляв наші укріплення з мінометів калібру 120, а в районі Зайцево, Луганського та Кам'янки з гранатометів різних систем та кулеметів. На Луганському напрямку неподалік Новозванівки російські найманці двічі обстріляли позиції з мінометів калібру 120. Неподалік станиці Луганської та Новоолександрівки вели вогонь з гранатометів різних систем. Жителі села Воронівка Вознесенського району організували суботник в центрі населеного пункту.
присвятили акцію земляку, герою України Юрію Чижову, який загинув на сході України. Юрій Чижов служив гранатометником у 1-й штурмовій роті 42-го батальйону Збройних сил України. Загинув 29 серпня 2014 року під час виходу з оточення поблизу Іловайська. Йому було 30 років. В рідному селі героєм пишаються та пам'ятають. А він міг також, як і ми, ходити через цей міст, водити своїх синів на роботу, в школу, до дитячого садка. Через цей міст ходить його мама. Так я хочу сказати цим небайдужим людям, які вийшли, які цінять цього героя. Місто Воронівці вважається центром села та вже давно потребує капітального ремонту. Тож, аби привернути увагу влади, люди самі вийшли прибрати та пофарбувати його. Ми хочемо сьогодні покрасити, вигребти, зібрати мусор і засипати, мабуть, міст. Оце в нас сьогодні такі плани. Також залучилась до цієї акції і активно беру в неї участь зі своїми вихованцями, учнями 4 класу. Ми плануємо якомога найбільше на більшу територію зачистити, адже не хочеться, щоб центр села був таким забрудненим. Тож ми активно залучаємось до цієї акції. Аби ходити по чистому, охайному та, головне, безпечному переїзді, місцеві жителі привели його до ладу власними силами. Проте конструкція потребує не косметичного, а капітального ремонту. А на нього коштів поки не виділено. Валентина Гурова, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. Зроблено в Росії. Ще один доказ участі країни-агресора в зоні проведення антитерористичної операції. Українські військові виявили схованку з боєприпасами, озброєнням та спорядженням російського виробництва. Поблизу населеного пункту Зайцеве, ймовірно, диверсійно-розвідувальною групою противника, було сховано реактивний піхотний вогнемет «Жміль», ручні противотанкові гранати, більше 200 набоїв для стрілецької зброї, гранати F1 та РГД-5. Це є черговим підтвердженням фактів участі російських спецпризначенців в бойових діях на сході України. До 25-ї річниці створення Служби безпеки України ми підготували низку сюжетів про основні напрямки роботи регіонального підрозділу СБУ в Миколаївській області. Один із напрямків діяльності Служби безпеки – протидія торгівлі людьми. У злочинному бізнесі ця справа серед найприбутковіших. На початку 2000-х років співробітниками управління була викрита діяльність міжнародного групування. Протягом тривалого часу злочинці спеціалізувались на продажу людей у рабство. Дівчат з України вербували та переправляли до Італії з метою подальшої сексуальної експлуатації. Коли люди туди виїжджають, залишаються без документів, без связи с родными, вынуждены работать, и работать не только, скажем, на полях или где-то на хозяина. Також спецслужба припинила протиправну діяльність групи осіб, які працювали в одній з місцевих туристичних фірм. Була створена міжгосударственна преступна ім'я, преступна групіровка, яка виходила. Кроме жителей Украины, ряд лиц, граждан Ближнего Востока и Центральной Европы. Під виглядом працевлаштування до танцювальних колективів молодих жінок направляли за кордон, де надалі примушували їх до надання сексуальних послуг. В некоторых случаях обращаемся к международным организациям для того, чтобы наших граждан можно было сюда возвратить. Тож спільно зі спецслужбами Ізраїля діяльність злочинців була припинена. Вони отримали реальні терміни ув'язнення. Дівчата ж повернулись до України. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Проблеми та перспективи бджільництва обговорили миколаївські бджолярі. Досвідом ділились як практики, так і науковці. Подробиці у наступному відеосюжеті. Подібні зібрання бджолярі проводять щонеділі. Обговорюють нагальні питання, обмінюються досвідом. Тим більше, що як наробок, так і питань, що потрібно вирішити, достатньо.
Трудности в пчеловодстве в основном сегодня заключаются в том, что нет координации действий пчеловодов, фермеров, городских властей, областных властей. Каждый сам себе предприниматель, если случаются какие-то неясные вопросы в взаимоотношениях между пчеловодом и фермером, к сожалению, это никем не регламентируется. Бджільництво зараз переживає ряд проблем, які потрібно вирішувати. Це отруєння бджіл, це вирубування лісів, зменшення медоносної бази. Разом з тим бджільництво переживає якби друге відродження, тому що бджільництво допомагає людям виживати в сучасних складних умовах. В такому випадку спеціалісти рекомендують звернути увагу і на закордонний досвід. З завістю смотрим на наших польських колег. Вони Там общественная работа очень широко ведется, представлена, защищена государством. Государством предоставлены всевозможные скидки, государством предоставляется кредитование. Попри це, науковці, які також відвідали це зібрання, вважають, що Миколаївщина – одна з передових в Україні в галузі бджільництва, хоча має свою специфіку. Тут є корисні поради. Миколаївщина, вона специфічна по медоносах, тому що є ранні медоноси, це акація, потім якийсь розрив і йдуть вже соняшникові, да? Верніше, хороший соняшниково трав'янисто-соняшникові мед, да? Чи якраз квіткова рослинність і соняшники. Але ж треба пам'ятати те, що на пізні соняшники теж не варто стояти, тому що бджола сильно спрацьовується і тоді нема кому йти взиму. Рекомендують і різні технології утримання бджолиних сімей. Колеги-пасічники з Одещини запроваджують природні засоби. Це дуже актуально. Тим більше в наш час йде робота в напрямку органічних продуктів. І це чисті органічні продукти. Вони дають можливість і отримувати їх, і не понижати рентабельність пасіки. Це рентабельне ведення господарства. Тому що природа створила, ми повинні її тільки підтримувати і менше в неї вмішуватися. З цього будемо мати великий зиск. Миколаївська міська організація бджолярів існує 40 років. І, до речі, ця комаха приносить прибутку у державну скарбницю аж тричі. Урожай у нас не тільки медом. У державі йде на експорт, мед йде, осідає в казну держави. І ще другий варіант, найбільше, що пчола робить, це опилення на 20-30 і 40%, де теж державі за цей прибуток урожая збільшується, який теж в державі в казну осідає воно. Так що наші бджолі пам'ятник ставлять. Починання бджолярів підтримав Миколаївський клуб директорів. Останнім часом створення і підтримка галузевих об'єднань тут в пріоритеті. Мы очень поощряем, чтобы наши члены способствовали организации именно по профессиональному признаку объединения предпринимателей. Это вот мебельщиков и уже ассоциация, мы им помогли создаваться, мы помогаем ассоциации пчеловодов. Вот. И вообще-то мы призываем всех бизнесменов по виду деятельности все-таки организовать свои собственные предпринимательские организации. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Художній майстер-клас для дітей з особливими потребами відбувся вже вдруге завдяки спільним інтересам батьків та миколаївської мисткині Ірини Соколової. Приймала особливо гостей філія Інгульського будинку творчості дітей та юнацтва. Результатами ще першої зустрічі на початку місяця стали морські пейзажі. Тоді дітей разом з батьками прийняла Центральна міська бібліотека для дітей. И как только закончился мастер-класс, он написал мне, позвонил: «Мама, я в таком восторге, так здорово, я нарисовал море». То есть так четко все продумано, что ребенок, не умея рисовать, уходит отсюда законченной работой. Это повышает его самооценку, это непередаваемые ощущения. Цього разу бажаючих побільшало. Недільного ранку до філії будинку творчості на Херсонському шосе збираються і дошкільнята, і діти старшого віку. Мистецтво без кордонів. Дуже рада прийняти цих дітей на наші філії. Дуже рада, що є можливість наша надати дітям таку допомогу і прийняти цих дітей. Поки діти малюють, батьки разом з керівництвом обговорюють подальші плани. Ідеї та бажання вже почали втілюватися в життя. У пріоритеті – створення окремої групи для особливих дітей, адже програму звичайного гуртка позашкільної освіти їм освоїти важко. Ми потихоньку починаємо розкачувати цю ситуацію. Своїми силами, з допомогою батьків, результати потрясаючі у нас.
Проте бажання навіть такої кількості батьків недостатньо, аби відвідування занять на постійній основі відбувалося зручно для всіх. Цей заклад не єдиний, що потребує якісних змін. Сходи, меблі, туалет – найгостріші питання. Однак атмосфера художньої майстерні поки що надолужує усі недоліки. В усіх кімнатах філії по-справжньому затишно. Це невеличке королівство дитячої творчості. Я дуже благодарна своєму супругу, який мене поддерживает в этом всем, потому что на сегодняшний день эти мастер-классы я провожу как волонтер. То есть не все могут себе это позволить в силу разных обстоятельств. Незважаючи на певні труднощі, батьки згуртовані та задоволені. Заняття закінчуються чаюванням зі смаколиками. Наші діти, як би ми не строїли для них мир, все одно їм не вистачає спілкування. Прекрасное занятие рисование – это то, через что они могут в любую минуту в своей жизни выразить свои эмоции. У детей с инвалидностью достаточно много в жизни психологических проблем, поэтому рисование – это лучший способ выразить эти эмоции. В творчого проекту тепер є ім'я – «Мистецтво без кордонів». В ньому кожен з надійних гостей відчув себе справжнім митцем. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних новин. Миколаїв відомий у всьому світі нашими спортсменами з кікбоксингу, музичні форми. Так званий аерокікбоксинг. З жодних змагань наші юні спортсмени не повертаються без кубків та медалей. Зранку діти прийшли на звичайне тренування, а у залі на татамі – сюрприз, який бачили наші кореспонденти. До Миколаєва приїхав головний суддя татамі-дисциплін Брайан Бек. Він очолює ВАКО, комітет татамі-дисциплін та склав правила музичних форм. Працює в Британській академії бойових мистецтв. Це nice city. If it is a city, I don't know. Мені подобається ваш город. But yeah, the school is very nice. It's very nice. Школа дуже хороша у вас. It's very similar to my school. Дуже похоже на мою школу в Англії. Кожні міжнародні змагання високого рівня Брайан Бек очолює суддівську колегію за музичними формами. Тому ця зустріч для миколаївських юних спортсменів є важливою і, головне, корисною. Брайан думає, що нове покоління намного відповідальніше зараз. Вони мають всі нові модерні екіпмент. You know, the mats. When I trained, there was no mats at all. Он говорит, что сейчас используются маты, новая экипировка. Когда я начинал тренировки, такого не было. Лекція про історію, сьогодення та майбутнє цього виду спорту. Також діти показали свою майстерність, хто що вміє. Іноземний гість підкоригував, підказав і навіть показав нові прийоми. От нього залежать всі правила виступлення, він створює ці правила. Вот правила 2016 года закрыли, и он вот, буквально в течение недели выпустит на сайт новые правила по музыкальным формам. Ще 15 років тому цей вид спорту побачити в Миколаєві не було можливості. Та й в Україні він був не поширений. Заслужений тренер України Олена Букалова згадує, як все починалось. На календарі був 2002 рік. И мы посмотрели это и решили развивать этот вид спорта. И вот в этом году мы уже празднуем 15 лет. За цей час вдалося підготувати 12 майстрів спорту, 4 – міжнародного класу. Нині секцію відвідує понад 200 юних миколаївців. На цей вид спорту дуже охотно йдуть займатися і дівчатки, і мальчики. Це відділення одне з найкращих у нас в школі. Масове відділення, десь около 200 чоловік, знаходиться в цьому відділенні. Наймолодшому спортсмену 4 роки, найстаршому – 21. Тренування відбувається щодня по 2 години. Буває важко, але діти від занять у захваті. Я прийшла на цей вид спорту в 4 роки. Моїм першим тренером була завжди Елена Наталівна. Мені дуже подобався цей вид спорту. Сила та краса і, головне, здоров'я. Тренери радять батькам проводити малечу на секцію. Тут проявляються і бійцівські якості дитини та загартовується характер. Я займався і потім років 9-10 я поїхав на чемпіонат Європи і програв. Ну, звісно, на 1/10. Це, можна сказати, обідно. Но ты не бросил? Не бросил. Я продолжил заниматься и потом поехал и выиграл. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому в нас всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтесь з нами.